Озеленення, пішохідні доріжки та зони відпочинку. У Дніпрі продовжують реконструювати сквери. Наразі підрядники працюють на площі Успенській та у сквері Євгена Клочка. Коли дніпряни зможуть прогулятися новими скверами, знає Марія Требушенко. З фонтанами, дитячими майданчиками та скейт-парком. Такою буде Успенська площа. У новому сквері кожен знайде собі куточок до душі, впевнений головний архітектор Дніпра Дмитро Волєк. Нова локація стане ще одним туристичним осередком як для гостей міста, так і дніпрян. Хотіли створити поліфункціональну рекреаційну територію. Понятно, що на самом деле участок достатньо небольшой, но который работает с одной стороны как пешеходные транзиты, с другой стороны как сквер для местных жителей и учащихся сотового лицея. Мы формируем вот такую контактную среду городскую для того, чтобы сделать город более комфортным, более гуманистичным, более, так сказать, человекоорієнтованим. У сквері вже замінили старі комунікації. Нині облицьовують гранітом центральну клумбу, бетонують тераси та велодоріжки. Висадять 150 дерев. Реконструкцію планують закінчити до кінця року. Еще несколько, 3-4 года назад у нас в городе совершенно отсутствовали локации для того, чтобы люди могли просто куда-то пойти отдохнуть или просто погулять. У нас был кусок набережной, и больше у нас не было ничего. Сейчас у нас по всему городу, на левом, на правом берегу, в удаленных местах, в центре, у нас появляются и будут появляться новые локации подобного типа. Кипить роботою у сквері Євгена Клочка, що на перехресті вулиць Калинової і Образцова. Це був найзвичайніший пострадянський скверик, занедбаний, заросший, з старими майданчиками, розваленими, ржавими і досить небезпечними. Півтора роки тому ми взяли його на баланс одного з наших комунальних підприємств і, власне кажучи, почали реалізовувати бажання разом з містянами, з ініціативними групами. За проєктом тут будуть дитячий майданчик, тренажери, зона відпочинку. Загальна площа скверу – майже 4 тисячі квадратних метрів. Тут буде велике кількість лавочок, пішохідної зони в об'ємі 2600 квадратних метрів. Дерев'я постарались зберегти всі, які були тут. Будуть додатися ще ряд нових деревів. Буде освітлення деревів, полив, як газон, так і деревів непосередньо. Дніпрянка Людмила мешкає на Калинові понад 10 років. Каже, старий сквер давно потребував оновлення. Тут стояв пам'ятник Клочку і ось ці скамеєчки, що там вокруг, і все. Більше нічого не було. А зробити таке, щоб діти тут грали, і все було добре, і відпочити можна було. З нетерпінням чекає на оновлений сквер Олександра Фролова, мати дворічного Адамчика. Через занедбаний стан гуляти тут із дитиною було небезпечно, розповідає жінка. Дитина гуляв по пам'ятнику, був камінь, на ньому було, звісно, опасно. А зараз, якщо зроблять для діток, буде взагалі дуже добре. Прогулятися оновленим сквером Євгена Клочка дніпряни зможуть вже наприкінці листопада. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».